хлопчик дуже гуляє, а Артемко танцює, Данилко сам копцює, Даренко плясає, дитя заволяє, траля, траля, траля-ля-ля-ля. Друга громада, що принесла дари, Давидовечку, найкращу злотари. Юля медо ставлює, Ігор пулковий має, Любчик молока діжки, Єва теплі горішки, Яблучка Януся, а сливи Даруся. Траля, траля, траля-ля-ля-ля. В небі ангели почали радіти, що Ісуса бавлять українські діти. Юля, Яна Данило, Ігор стрибають, Марійка плаща в долоні, Давидик іде на коні, Ісусик сміється, за боки береться. Це траля, траля, траля-ля-ля-ля. Каже Ісусик до своєї мами, як мені добре з цими діточками. Та й не забуду, і зійшлю їм щастя раю, чудовий рідний край, забере серденько, пригорне їх ненько. Мамо, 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 мамо. Христос сердай. Христос сердай. Слава Йому.